І Неневітяни вірували в Бога і оголосили піс, і позадягали верети від найбільшого з них аж до найменшого. Книга Пророка Іони, 3 розділ, 5 вірш. Старий заповіт. Біблія. Вірити та діяти. Іона отримав від Бога доручення оголосити жителям Ніневії про суд за їхні беззаконня. Пророк ходив по місту і говорив жителям ще сорок день і Ніневія буде зруйнована. Це коротке, але ясне попередження торкнулося совісті людей. Вони повірили у Боже попередження і покаялись у своєму гріховному житті. Цар наказав своїм підданим: нехай кожен зверне своєї дороги та від насильства, що в їхніх руках. Бог, побачив, що народ. Так поводиться і відвернув своє покарання. Ніневитяни не стали обговорювати слова попередження Йони і не стали шукати аргументів, щоб заперечити їх. Вони не говорили, що цього не може бути. Вони повірили, що так, сказав великий Бог. І в Каїті очікували виконання цього, і Бог помилував їх. Бог посилає також і нам дуже серйозну звістку. Він призначив день. Коли через Ісуса Христа буде судити людство. Тому Він наказує кожному сьогодні покаятися, щоб людина могла уникнути вироку і покарання. Завдяки ділу відкуплення, звершеному Його сином, Він бажає помилувати нас уже сьогодні, Він очікує, нас від... Він очікує від нас щирого визнання гріхів. Як ми реагуємо на таку звістку? Чи віримо ми тому, що сказав Бог? Як ми ставимося до заклику покаятися і змінити свій шлях?